Угорщину лихоманить. У Будапешті цього тижня знову відбулися масові протести з вимогою відставки прем'єра Віктора Орбана. Що закидають голові уряду і хто збирає людей на мітинги? Дослідила тему Тетяна Логунова. Орбана геть! На вулицях Будапешта тисячі протестувальників вимагають відставки прем'єра, а заразом генерального прокурора країни. Вийти на мітинг їх закликав Петер Мадяр, колишній соратник, а нині опонент Віктора Орбана. Люди прийшли, щоб сказати «досить». Буквально за кілька тижнів наша країна опинилася в епіцентрі серйозної політичної, моральної та правової кризи. Ми бачимо скандали з приховуванням злочинів педофілів, скандали з помилуванням, скандали, в яких задіяні корумповані урядовці. Корупційний скандал, про який говорить Мадяр, роздмухав він сам. Колишній чоловік екс-міністра юстиції країни Юдіт Варги оприлюднив аудіозапис приватної розмови з дружиною, зроблений ще під час шлюбу, який свідчить про корупцію у вищих ешелонах влади. На плівці Юдіт Варга розповідає, як люди з оточення угорського прем'єра прибирали докази з протоколів суду, щоби приховати свою участь у корупційних оборудках. Сама Варга вже заявила, що запис був зроблений під тиском, і звинуватила колишнього чоловіка в домашньому насильстві. Шок. Петер Мадяр справді це зробив. Він шантажував мене понад рік. Він зробив таємний аудіозапис своєї колишньої дружини, мене у нашому спільному домі, і тепер використав його для досягнення своїх політичних цілей. Він не вартий нічиєї довіри. Юдіт Варга фігурує вже у другому гучному скандалі, який цьогоріч сколихнув уряд Віктора Орбана. У лютому на вулицях Будапешта вже протестували угорці. Тоді журналісти-розслідувачі оприлюднили список людей, яких президент країни та близька соратниця Орбана Каталін Новак помилувала весною торік з нагоди візити Папи Римського. Серед них виявився заступник директора дитячого будинку, засуджений до тюремного ув'язнення у справі про сексуальне насильство над дітьми. Він був учасником, роками допомагав директору закладу приховувати злочини. За кілька днів після публікації очільниця країни Новак оголосила про відставку. З великої політики пішла і міністр юстиції Юдіт Варга. Хоча до цього скандалу планувалося, що вона поведе керівну партію Фідес на вибори в Європарламент. Я впевнений, якби існувала машина часу і ми могли б повернутися в минуле, колишня президентка та міністр юстиції виправили б свою помилку. Але такої машини не існує. Відновлення морального та правового порядку – тепер завдання уряду. Як ці та нові скандали позначаться на рейтингу партії Віктора Орбана, покажуть вибори до Європарламенту. А в тому, що нові скандали будуть, в Угорщині не сумніваються. Петер Мадяр, який роками входив до найближчого оточення прем'єра, пообіцяв незабаром нові викриття. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.